Чернівцях зіштовхнулися два автобуси. Це сталося вчора. Свідки кажуть, мікроавтобус намагався обігнати кілька автівок, але не встиг стати в свою смугу і врізався в туристичний двоповерховий автобус. 60 пасажирів рейсового автобуса вибиралися з салону самотужки, а от двох водіїв довелося визволяти за допомогою спецінструментів. Водій мікроавтобуса помер дорогою до лікарні. Деталі дізнавалися наші чернівецькі кореспонденти. На подвір'я Івана вчора влетів двоповерховий автобус. Зніс паркан і зачепив трубу. Господар каже, його двір – епіцентр більшості автопригод. Ви подивіться, це з того боку вінки. От можете спостерігати, і хрест там є. Бо є такі місця, вони неправильно зробили, ви розумієте? Це не може бути такий проїзд у населеному пункті. Тепер Іван бідкається, адже не знає, хто буде відшкодовувати завдані йому збитки. Він це все зносив, розумієте? Він був би вже в хаті в мене. Ну от два дерева, дивіться, от одне дерево і от друге дерево під колесами. Пасажирський автобус їхав з Німеччини в Молдову. Водій іншого автобуса, очевидець події, переконує, що туристичний не їхав надто швидко, щоб спровокувати ДТП. Ребята, посмотрите, що тут случилось? Скажіть, пожалуйста. Ось смотрите, яка скорость у водителя. Врізався спринтер, врізався в автобус. От там. За попередніми даними, саме водій спринтера не впорався із керуванням. Виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся із рейсовим автобусом. Водій мікроавтобуса помер в кареті швидкої. У салоні ж туристичного перебували 53 пасажири, в тому числі і діти. Вони не постраждали. Травмовані два водії та провідниця. Медики кажуть, їхньому життю нічого не загрожує. Всі вони громадяни Молдови. Із них двоє із переломами, і одна жінка, теж перелом, але кісті, вона була амбулаторна пацієнтка, не потребувала стаціонарного лікування, наложили гіпс, і вона поїхала лікуватися амбулаторно. Хто винен в аварії, з'ясовує поліція. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими Садгірського відділення поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху». На даний час триває досудове розслідування. Для з'ясування всіх обставин автопригоди призначено низку експертиз. Пасажирів рейсового автобусу вже доправили в Молдову. Андрій Хоменко, Мирослав Солонар, Андрій Буліга. Новини на Першому.